Бажаю здоров'я. Ви дивитесь 24-й канал. Мене звати Владислав Новіков. Ми розпочинаємо в найближчий час. Разом з вами будемо аналізувати поточні події. Насправді, новин не збиралося. Ми будемо говорити з експертами з приводу тих чи інших векторів, тих чи інших новин, які стосуються безпосередньо і геополітики, і військової справи, ну і, звісно, внутрішньої політики. Ну і зараз я нам з вами пропоную дізнатися останні поточні новини, які стосуються саме і геополітичних, і економічних питань, зокрема того, що багато країн вже намагається блокувати якось економічно Росію, але вона знаходить знову таки можливості для себе, аби реалізувати свої енергоресурси чи будь-які інші ресурси. Тож, Данія може заблокувати прохід нафтових танкерів РФ на ринки згідно з новими планами ЄС, пише нам це видання Financial Times. Данії доручать перевіряти і потенційно блокувати російські судна з нафтою, що проходять через її води. До слова, через Балтійське море транспортується приблизно 60% російського морського експорту нафти, і він перетинає данські протоки на шляху до міжнародних ринків. Країни G7, Європейський Союз і Австралія в грудні минулого року ввели обмеження в $60 за барель на експорт російської нафти морським транспортом через вторгнення в Україну. Але зростання світових цін на нафту цього року призвело до того, що більша частина російської нафти продається вище стелі. Раніше міністр фінансів США Джанет Йеллен заявила, що Вашингтон готується вжити жорстких заходів за порушення встановленої цінової стелі на російську нафту. Міністерство фінансів США запросило судноплавні компанії з 30 країн інформацію приблизно про сотню суден, підозрюваних у транспортуванні цієї російської нафти з перевищенням саме цієї цінової стелі. За даними експертів, через загальне зниження світових нафтових цін середньо зважена ціна на російську нафту в жовтні впала до $80.66 за барель, однак вона, як і раніше, значно перевищує ліміт у $60, встановлений G7. Нагадаємо, нещодавно експерти визначили, що в листопаді імпорт російської нафти «Уралс» до Туреччини досягне рекордного рівня. Закупівлі нафти Російської Федерації, Індією та Китаєм залишаються стабільними, попри менші заплановані навантаження. Ну і тут також Росія відповіла з приводу цих останніх новин, які я вам розповів щодо Данії. Точніше, Пісков вийшов з заявою відповідь на можливі плани Данії затримувати танкери з нафтою РФ. Пісков нагадав про необхідність дотримання правил міжнародного судноплавства. Оце саме Росія тут нагадує світу, що потрібно дотримуватись якихось правил. Та країна, яка порушила всі можливі і неможливі правила, закони і моральні правила і домовленості, буде тут розповідати, що діяти іншим країнам, і як вирішувати питання того, що вони обходять ці санкції. Останніми тижнями Сполучені Штати посилили перевірку судів і компаній, що підтримують торгівлю російською нафтою. Проте вони не стануть запроваджувати будь-які санкції, здатні підняти ціни, вважає Амріта Сен, засновник консалтингової компанії Energy Aspects. Збереження цін на бензин є ключовим для адміністрації Байдена, а маржа на бензин і дизельне паливо у 2024 році буде нижчою, ніж у 2021-2022 роках. Тим часом, якщо ми будемо продовжувати говорити про геополітичні і економічні новини, то інфляція у Великій Британії впала до найнижчого рівня за останні 2 роки. Споживчі ціни в жовтні зросли на 4,6% порівняно з попереднім роком, що різко знизилося порівняно з 6,7% у вересні і стало найнижчим показником у 2021 році. Сунак наголосив про перемогу в боротьбі за скорочення зростання цін у двічі. Зниженню темпів інфляції сприяло зниження вартості продуктів харчування та енергоносіїв. Ну і в цьому відношенні, поки розвинуті країни, які так Росія ненавидить і не любить, працюють над своєю економікою і дійсно отримують певний результат, заявляють про зниження і не просто говорять, як Путін кожного року говорить, що цей рік був дуже важкий і потрібно ще трошки почекати,
пенсійного віку ми підвищувати точно не будемо, а потім наступного року підвищує. Ну і в принципі багато речей, які він каже, які лунають із його рта, становляться неправдою. В цьому контексті також можна певну кореляцію і побачити з тим, як Росія бореться з інфляцією. І от якщо брати і порівнювати з Великобританією, то тут боротьба, ну, м'яко кажучи, нерезультативна. Банк Росії буде готовий знову підвищувати ключову ставку, якщо не побачить стійкого уповільнення інфляції, охолодження інфляційних очікувань, заявила заступник голови регулятора. На 40% подорожчали тим часом консультації тарологів і езотерики, піднімають ціни напередодні високосного року. В Росії, звісно ж, вони не будуть відчувати інфляцію, і в цьому контексті ніяких проблем точно не виникне. І в Росії ж там казали, що потрібно від вищої освіти відмовлятися в бік народжування дітей. Ну і в цьому контексті вони поступово розкладають своє суспільство на те, щоб вони зверталися до псевдоекспертів, які будуть розповідати чи лікувати якісь там захворювання, чи психічні захворювання, чи побоювання з приводу майбутнього, бо побоювань насправді дуже багато. Ну і от на відміну від Центробанку Росії, тарологи, астрологи в тій же Росії, вони точно 100% поборяться з інфляцією, тому що от саме на 40% здорожчали їх послуги. І розклади таро, натальні карти та інші послуги користуються небувалим попитом, оскільки довірливі росіяни тримають у пам'яті події 2020 року, ковід і локдауни, хочуть дізнатися, чого чекати від року 2024. У топі послуг розклади на майбутнє, змови, чищення аури. Ну, це прям на перше місце я б в них поставив те, з чим потрібно звертатися майже не щодня. Ну і закляття на злучення коханих і фінансів. Маємо от такі фінансові і геополітичні події, які пов'язані з Росією і не тільки. Ми з вами в наших ефірних годинах говоримо про різне і про геополітичні питання, і, звісно ж, про питання військові, тож не можемо і стороною обійти ці важливі питання, бо наші Збройні Сили борються, продовжують свою боротьбу. І от в якості того, аби ще раз привернути увагу до захисту себе і, в принципі, тих військовослужбовців, які перебувають на передовій лінії, хочеться показати наступний матеріал, де модуль захисту шиї врятував українського військового від дротику з артилерійського російського боєприпасу. Давайте подивимося. Коротше, перебирав броню, постирався, жутка ситуація, те, що на шиї. Дійсно, дивишся на ці кадри і вражають, от просто за крок від смерті була людина, але оце саме цей захист, який захищав шию, врятував життя, тож ще раз хочеться привернути увагу до питань безпеки, це надважлива історія. Тим часом дружині загиблого російського військового запропонували самі відкопувати його тіло в Україні. Давайте послухаємо, як вона це коментує, а потім самі прокоментуємо. Погиб, захоплен служивцем. Потом я, они, видно, смародерили его номер, его телефон, ходили с ним. Я делал детализацию, смотрела, потому что сим-карта наша была, моя личная. Вот. Ну, и несколько ребят подтвердили, в том числе и командир, которому начал писать он мне, говорил, приезжай в Ольшан и откапывай. Говорил, приезжай в Ольшан и откапывай своего мужа. Вологда. Ну, может, поменялось, Миронов Владимир Валентинович. Ну, попробую разыскивать своего мужа. На самом деле, я, ну, что добавить еще? Ужасная ситуация. И мой муж говорил, что они там голодали, и когда была возможность такое сговорить, как они банки эти собирали, по порталам ездят. Что это было? А хотя все хорошо, так сказали, 25-я одежда. Вы знаете, у меня муж... Вот я видела фотографию, он мне присылал. Одежды ноль, бронежилет вообще непонятно в каком состоянии. То есть там просто. Ну там мне же не сообщает ни военкомат. Военкомат, как бы часть 29-60, знает, погиб со слов опять же всех. Я все данные давала, ребят, кто знает, как бы тут
ну, которые еще живы, по крайней мере, но... Вот, и начальник, или кто он там, он мне периодически звонит. Вот мы здесь дали с ребенком ДНК, когда оно придет, неизвестно. Достали, от кого информацию узнать достали, они в окопе, нет. Никто не отвечает теперь из командиров, а прячутся. До війни цей 43-річний росіянин працював на молочному заводі. У березні, щоб підзаробити, поїхав за контрактом в Україну, де незабаром загинув. Ну, звісно, нічого хорошого не може чекати в Україні, і про це також уже, можливо, починає доходити ця інформація, можливо, ні. Тож, про смерть Ігоря його дружина дізналася від товаришів по службі. Офіційно її це досі не підтвердили. Тіло чоловіка вона теж отримати не може, а його командир відповідає жінці, що не хоче з нею розмовляти і пропонує їй приїхати на фронт у Харківську область і відкопувати там чоловіка. Ну, тобто, так би мовити, забрали людину, чи сам він пішов, неважливо. Але відповідальність, звісно, вони нести ніяку не будуть. І це стосується оцієї крилатої фрази «своїх не бросаєм». От саме так вони дотримуються своїх слів, ми вкотре це висвітлюємо. Ну і оця недолугість, вона розповсюджується максимально в них, і на полі бою в тому числі. Чисельні кадри, як при атаках їх же БТРи давлять їх же людей, і на Луганщині російський танк втратив керування і зіткнувся з трьома машинами. Декілька росіян отримали важкі поранення, вантажівка «Урал» отримала серйозні пошкодження. Давай, чим почилось? Тож, друзі, будемо продовжувати говорити із експертом, в тому числі, якого долучаємо. Про військову тему будемо говорити і поговоримо саме про ситуацію і на лівобережжі південного напрямку, і про те, що росіяни почали проводити до заправки носіїв кінжалів. Через це тривалість повітряних тривог, вона збільшується. Ну і, звісно ж, тематика захисту енергооб'єктів України, вона теж в пріоритеті в нашому 100%. Ну і як Держдеп каже, що також вони шукають способи захистити наші енергооб'єкти. Тим часом ми ще будемо намагатися в аналітичній розмові з експертом зрозуміти, чого чекає Росія. Можливо, таких, знаєте, сталих морозів і стабільного мінусу. І саме тоді будуть намагатися вразити нашу інфраструктуру. На жаль, сумнівів, що саме це буде відбуватися, в нас немає, тому що ми знаємо, як діють терористи. Нічого святого в них немає, ця війна це проявила і показала. І тому в цьому контексті дійсно питання тільки часу, коли вони зможуть завдавати ці удари. Але разом з тим є також хороші новини, які стосуються щодо посилення нашої протиповітряної оборони. Тут я можу згадати, звісно, ще один Patriot дивізіон, якщо не помиляюсь, повинен нам надійти. Ну і, звісно, Німеччина також посилює в цьому контексті допомогу і теж буде посилювати саме допомогу в контексті протиповітряної оборони. От давайте про все це будемо говорити. Владислав Селізньов, військовий експерт, долучається. Пане Владиславе, бажаю здоров'я. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Хочу з вами почати розмову з такої теми. На лінії від 3 до 8 кілометрів від урізу води по всьому узбережжю Дніпра з нашого боку відбувається віджимання території. Пані Гуменюк розповіла про певне просування Збройних сил на Херсонському напрямку. Звісно, я хочу скоригувати своє питання в бік того, що ми намагаємося дотримуватись цієї інформаційної тиші, але все ж таки ця інформація лунає і від спікера цього напрямку в тому числі, не можемо її оминути і ми, тож хотілося б почути вашу оцінку того, що там відбувається. З одного боку, досить дивна позиція, мовляв, дотримуватись інформаційної тиші, так. А тим не менш, ми чуємо вже конкретні цифри щодо просування українських сил оборони, що діють на лівому березі Дніпра. Заради справедливості треба сказати, що на лівому березі в першу чергу діють підрозділи корпусу морської піхоти. Це наші морські піхотинці, які свого часу, приблизно 4 тижні тому назад, просували Дніпро, зайняли щонайменше 3 плацдарми.
на лівому березі. Відстань між флангами цих плацдармів по фронту складає близько 60 кілометрів. І з того часу українська армія лише розширювала межі тих самих плацдармів для того, щоб, закріпившись на лівому березі, мати можливість зорганізувати сталу логістику справа на лівий берег. Технічно мені невідомо, як то вдається, бо для більш-менш сталої та безперебійної логістики потрібно наводити пантонно-мостову переправу, але в інженерному плані це досить складна місія. Ну і до того ж, ту пантонно-мостову переправу якось треба захищати від впливу ворожої авіації та артилерії. Те, що ворог буде точно полювати за цим інженерним об'єктом, це очевидно. Тим не менш, 65 тисяч ворожого війська, яке нині знаходиться на півдні Херсонської області, знаходиться на поготові, і деяка його частина вже задіяна до відсічі розвитку ситуації, яка пов'язана з дією морських піхотинців українських сил оборони. Що буде далі, важко прогнозувати, бо очевидно, що відповідь на це питання полягає в ресурсних можливостях українських сил оборони. Бо мало зайняти узбережжя Дніпра, яке донедавна було зайняте ворожою армією, треба на цьому узбережжі закріпитися, розширити певні його межі до такого рівня, щоб, ну, бодай частина ворожої артилерії не мала змогу потрапляти чи влучати по наших логістичних та комунікаційних маршрутах, що проходить через Дніпро. Ну а далі вже виходити з тих міркувань, що ворог має на півдні Херсонської області чималу кількість озброєння, чималу кількість бронетехніки, зокрема танків, нам всього того серйозно бракує. Поки українська армія знаходиться неподалік від лінії від берега Дніпра, на відстані від 3 до 8 кілометрів, як ми дізналися від пані Гуменюк, вона знаходиться під контролем і під прикриттям українських систем протиповітряної оборони та наших гармашин. А якщо далі українська армія зможе сунути вперед, що далі? В який спосіб можна здійснювати артилерійську підтримку? Лише шляхом переміщення наших артилерійських підрозділів, відповідно, справа на лівий берег, щоб вже наша гармаші мала змогу підтримувати дії наших морпіхів безпосередньо влучним артилерійським вогнем. Чи можливо цю місію зреалізувати? Відповідь така ж, яка була попередня. Ресурсні можливості. Чи матиме українська армія ресурсні можливості навести пантонно-мостову переправу та обезпечити її від впливу ворожої авіації та артилерії? Значить, діло буде. Якщо ж ні, то очевидно, попереду наших морпіхів чекають буревні події та процеси, бо, до прикладу, зараз вже в районі населеного пункту Кринки ворог намагається фактично з трьох боків атакувати наші передові штурмові загони, в такий спосіб намагаючись трансформувати свою чисельну та технічну перевагу в здобутки безпосередньо на полі бою. Так само не варто недооцінювати бойові та організаторські можливості генерал-полковника Михайла Теплінського. Безпосередньо цей російський генерал, до речі, один з найбільш притомних в складі російської армії, опікується цим напрямком. І він досить раціонально зараз організовує ведення оборонних дій, а також контрнаступальних дій. Тому я не наважусь робити, бодай, якісь там навіть середньострокові прогнози щодо ситуації на полі бою, бо надто неспівпідставні сили та засоби, які задіяні в цьому протистоянні на відрізки лінії бойового зіткнення на півдні Херсонської області. От хотів би тепер не локально, а так глобально над ситуацією розглянути в контексті того, що було повідомлення про начебто жест доброї волі, який анулювали. І от з урахуванням того всього, що ви сказали, і оцього згаданого Теплинського, який, до речі, ну, ми не знаємо достеменно, що це було, але він також зазначив, що він готовий відійти на більш вигідні рубежі. І от ми розуміємо, що в цьому угрупованні РФ Дніпро там були певні проблеми, мабуть, і як і у будь-якому угрупованні російському. Але от весь цей контекст, він поки що такий, знаєте, достатньо ну, він цікавий. Його дивним не можна назвати, він просто от цікавий. І хотілося б вашу оцінку саме от, якщо, знаєте, над ситуацією зависнути і подивитися згори в контексті всього, що відбувалося. Може це хоч якось доповнить цю картину і відкриє щось? Звісно, я відкриваю в телефоні Google Maps, дивлюсь, траса Т-2206. Це основна дорога, яка з'єднувала донедавна Херсон з Мелітополем. Вона йде південною частиною Херсонської області, і саме вона є ключовим логістичним хабом, маршрутом, який забезпечує безперебійне функціонування ворожого контингенту, що діє на півдні Херсонської області, відповідно, ближче до лівого берега Дніпра. Зараз вздовж
цієї автомобільної траси ворог у швидкому такому темпі намагається створити мережу інженерних та фортифікаційних споруд, щоб саме на цих рубежах завадити подальшому просуванню українських морпіхів південніше. Бо насправді дуже така амбітна і дуже така ласа мета може з'явитися в подумки. Відстань від Дніпра по прямій до Кримських перешитів 80 кілометрів. Потужних на кшталт лінії оборони імені генерала Суровікіна таких оборонних рубежів ворог на півдні Херсонської області не спромігся побудувати, а це значить, що є можливість рушити на ривок і в короткий проміжок часу здолати ці відстані, в такий спосіб звільнивши південь Херсонської області від ворожої присутності. Але, як завжди, диявол криється в деталях, але в нашому випадку, навряд чи тут можна говорити про якісь дрібні деталі, а про співвідношення сил та засобів мало що варто. Скільки українських морпіхів можуть діяти зараз на лівому березі Дніпра? Офіційних відомостей немає. Ворожі з Адпабліки повідомляє, що близько одного повнокровного батальйону морської піхоти разом з деякими одиницями бронетехніки задіяні в веденні бойових дій. Ну, на тисячу українських морпіхів може бути. Можливо, трохи більше, можливо, менше. Але суть не в тому. Суть полягає в тому, що на лівому березі Дніпра нині діє російського групування військ чисельністю в 65 тисяч особового складу. До того ж, там зараз активно зосереджується підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії російської армії, які нещодавно ще діяли на Токмацькому напрямку, а зараз їх генерал Киплінський переміщує на Херсонський напрямок. Чому? Тому що очевидно, що він марить тим, щоб мати ресурси, резерви, які він зміг би оперативно прикидати на визначені ділянки фронту, для того, щоб їх реалізовувати з максимальною раціональністю та відповідно доцільністю. До того ж, авіаційний компонент у ворога, ну звісно, кратно переважає наші можливості, в тому числі в питаннях протиповітряної оборони, а це значить, що ризики, з якими стикатимуться українські морпіхи у разі, якщо вони зможуть просуватися південніше, будуть лише зростати. Тож, очевидно, мій висновок такий. Ворог має ресурси, ворог має дієвого і дуже такого раціонального керівника, який буде приймати абсолютно виважене рішення щодо відбиття українських атак та контратак. Ну, відповідно, ворог має ресурси. Так от, від кількості та наявних ресурсів українських сил оборони на цій ділянці фронту буде і подальшому залежати перспектива ведення бойових дій. Я мало вірю в можливості такого собі швидкої контратаки та просування у бік кримських перешийків. Скоріше за все, ситуація буде мати ознаки ведення позиційної війни, створення чим більших плацдармів для того, щоб забезпечити від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії тих самих в перспективі наведених понтонно-мостових переправ. Але все це дуже така складна місія сама по собі, бо надто важливих і взаємодоповнюючих факторів має спрацювати з максимальною ефективністю та синхронністю, щоб все це сталося так, як нам того хочеться, і для того ще треба чимало попрацювати і збільшити розмір плацдармів, і підтягнути додаткові системи протиповітряної оборони, щоб чим далі тримати ворожу авіацію. В ідеалі б нам ще мати би кілька літаків винищувачів F-16, щоб ворожа авіація точно геть повтікала звідти і навіть не з'являлася на горизонті. Але ж ми розуміємо, що все це перспективи вже наступного року, тому виходимо з тих міркувань, що українська армія має можливість діяти в рамках тих ресурсів, якими нині володіє. І те, що ми зараз бачимо на полі бою, це, здається, максимальні можливості. Почув вашу відповідь. З приводу ворожої авіації також є питання. Росіяни почали проводити дозаправки носіїв кинжалів у повітрі. Це впливає на тривалість тривог. Речник повітряних сил нам про це повідомляє. Деякі експерти кажуть, що так росіяни готуються до майбутніх зимових ударів по інфраструктурі. А я, знаєте, вбачаю в цьому великий психологічний аспект і психологічний тиск. Можливо, ви, як саме військовий експерт, поясните думку інших військових експертів, які кажуть про те, що це саме підготовка до зимових оцих ударів. Бо в цьому контексті, ну, точно ми можемо почути і побачити, що ця довготривала тривога, вона може тиснути на людей, вона може змінювати суспільне життя, бо люди перестають працювати, йдуть в сховище і так далі, і тому подібне. Тож, хотілося б почути вашу оцінку цій ситуації.
Зараз ці хвилини над всією країною лунає повітряний повітряної тривоги, тобто і включення ми проводимо, перебуваючи в таких пристосованих умовах в бомбосховищі. Це очевидна умова, бо збереження життя та здоров'я – це принципова річ. І неважливо від того, де ми знаходимося. Чи то в прифронтових територіях, чи десь в більш безпечних західних регіонах нашої країни. Ракети «Штиба Кінжал» мають можливість давати відстань досить великою, поцілювати з ювелірною точністю. Причому протидіяти цим ракетам спроможні лише комплекси протиповітряної оборони типу «Петріот». У нас лише дві батареї, зараз третя заступає на бойове чергування, а потрібно, щоб надійно закрити небо над всією територією України, щонайменше 13. Так вважає представник Офісу Президента пан Михайло Подоляк. Отже, не ідеальна наша система протиповітряної оборони, і ворог чітко розуміє, що ми чітко так само дотримуємось норм та правил поведінки, тільки ночуємо сигнал повітряної тривоги. Тому ворог відпрацьовує кейс дозаправки в повітрі авіаційним газом, а ми по 3-4 години перебуваємо в укриттях, бо є певні норми та правила, які ми свідомо дотримуємося. Бо нехтування нормами та правил призводить зазвичай до каліцтв, до травмувань, до загибелі. Тож очевидно, що в такому сенсі або треба нам адаптувати нашу систему цивільного захисту, в тому числі і в питаннях, в який спосіб реагувати на ці численні тренування ворожих пілотів МіГ-31 комплексу «Кінжал», чи адаптувати наше виробництво, нашу повсякденну діяльність до того, що частину, чи чималу частину свого часу ми змушені проводити в укриттях цивільного захисту. В будь-якому разі, те, що зараз реалізовує російське командування військово-космічних сил, це реалізація плану Путіна. Бо саме він вимагав від своїх генералів, щоб вони реалізовували місію патрулювання акваторії Чорного моря. Ну, звісно, що в північно-західну частину Чорного моря винищувачі МіГ-31 не залітають, а десь там ближче до узбережжя Кавказського Чорного моря, відповідно, вони можуть виконувати цю місію, бо час від часу ми бачимо, чи то з Савасліки злітають ті міги, чи то з Литовича Моздок. Тож очевидно, що ворог і далі буде реалізовувати цю саму тактику, але знову ж таки, всі ми маємо бути насправді напоготові, бо ворог накопичив чимало ракетних ресурсів, а це значить, що скоріш за все, і наша розвідка на тому наполягає, тільки температура за вікном сягнуть позначки 0 та нижче градусів, ворог знов повернеться до реалізації тактики того самого ракетного терору. І ракети ворога будуть спрямовуватись на наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Почули, прийняли вашу аналітику, пане Владислав. Я вам дуже дякую за це і бажаю здоров'я і до зустрічі в ефірі. Па Україні! Героям слава! Владислав Селізньов, військовий експерт, долучався до нашого ефіру. Говорили саме про військові теми стосовно того, що відбувається на лівобережжі Дніпра. Ми також далі будемо говорити і про те, що відбувається з містами, зокрема, які перебувають біля лінії розмежування, в тому числі і Херсон. Є, на жаль, постійні новини з'являються, і які говорять нам про те, що росіяни не полишають навіть от в моментах, коли вони протипоставляють нашим військовим силам, намагаються якось вигравати контрбатарейну боротьбу, вони не лишають собі можливості не познущатися над мирним населенням і продовжують обстріли по Херсону в тому числі. Тож за декілька хвилин ми доєднаємо людину, яка допоможе нам розібратися, що саме відбувається, і таким чином будемо намагатися в тому числі підтримувати міста і людей, які зараз перебувають в цьому аду, бо насправді це дуже важко, це надзвичайно важко і психологічно, і це постійна загроза життю. Так, ракетна загроза є для всіх, бо Росія не перестає обстрілювати, навіть зараз лунає повітряна тривога в тому числі, але коли у них дотягуються руки саме бити і артилерією, і мінами, і так далі, тому подібним, вони користуються цим, на жаль, користуються. І дуже багато людей через це страждає. Тож давайте говорити, що саме відбувається в Херсоні та околицях. Сергій Хлан, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, бажаю здоров'я. Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава 100%. Я хочу почати, на жаль, з такої сумної новини, показати от це немовля, яке постраждало під час обстрілу росіян цивільного автомобіля. Зараз попрошу наших режисерів вивести на екран. У дитини закрита черепна мозкова травма, струс головного мозку, забіли генів, нирок. Малюк перебуває в середньому стані тяжкості, але стан, на жаль, погіршується. Мама дитини важко поранена, їй ампутували частину лівої ноги. Лікарі борються за її життя. На жаль, також маємо чисельні новини про обстріл Херсона. І сьогодні пишуть очільник ОВА, що армія РФ атакує з тимчасово окупованого лівого берега. У центральній частині міста пролунали кілька вибухів. Тож, я тепер передаю слово вам. Хотів би, щоб ви більш детально розказали про ситуацію, зокрема, і про мати цієї дитини, і про дитину, те, що вам відомо. Так, позавчора, пересуваючись своєю автівкою, і за кермом був літній чоловік, ймовірно, це дідусь, який загинув одразу на місці в цій автівці, а мати і дитина були одразу госпіталізовані, дитина середньої важкості, але забита голова, черепно-мозгова травма. Матері на наступний день, вчора, ампутували ногу. Це черговий випадок тероризму росіян, які обстрілюють просто цивільні машини, які пересуваються вулицями міста. Причому мати з дитиною їхала з планового обстеження дитини, новородженої дитини, і повертаючись з лікарні, попали під цей обстріл і, на превеликий жаль, понесли ось такі травми. І це відбувається, на превеликий жаль, в місті Херсоні і в населених пунктах вздовж узбережжя Дніпра щоденно. Окупанти посилюють обстріли з лівого берега, накривають абсолютно всіма видами зброї. І це і керовані авіабомби, це і міномети, це і артилерія, це і системи залпового вогню. Нещодавно і були випадки обстрілами балістикою і крилатими ракетами. Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що кількість обстрілів значно зросла, інтенсивність обстрілів значно зросла і обласного центру, і правобережній частині Херсонщини. В місті Херсоні можна констатувати, що вибухи відбуваються майже постійно, тому що, якщо подивитися по кількості снарядів, які випускають окупанти за добу, в тому числі і по обласному центру, то це майже щогодини лунають вибухи в тих чи інших частинах міста. Але окупанти останнім часом посилили обстріли центральної частини міста, саме там, де збираються здебільше люди, там, де є мережеві супермаркети, там, де люди пересуваються, ну і зазвичай люди пересуваються по місту Херсону по справам, там здебільше до обіду, максимум до 2 годин. І саме в цей час, там зранку до обіду, окупанти і обстрілюють обласний центр, ще раз доводячи, що вони полюють просто за цивільними людьми, вчергове підкреслюючи свою терористичність. На жаль, перед вами спілкувалися з військовим експертом і говорили про події того, що Росія продовжує виказувати загрози інфраструктурної атаки, і вони також дозаправляють зараз літаки, тим самим готуються наносити удари по інфраструктурі. Йде зима, як зазначається, також деякі експерти вважають, що вони чекають мінусової стабільної температури, щоб завдати цей удар. Розкажіть, як готовий Херсон до цього, як готові люди, бо, скоріш за все, ситуація може бути складною. Ще й негода внесла свої коригування, і саме внаслідок негоди, яка відбулася декілька днів назад, були знеструмлені, в тому числі є мікрорайони в місті Херсоні, які знеструмлені. А з огляду того, що і зараз ще там сьогодні йде дощ, то можливо, ремонтні роботи не можуть провестися, тому в деяких мікрорайонах міста ще й досі немає світла. Але треба розуміти, що окупанти постійно намагаються вцілити в критичну інфраструктуру, і раз відразу пропадає світло в тих чи інших населених пунктах чи в мікрорайонах міста Херсона. Особливо страждає мікрорайон Острів від обстрілів окупантів, але ж
окупанти намагаються вцілити не тільки в критичну інфраструктуру, не тільки в енергозабезпечення, а ще й в лікарні. І так окупанти вчергове обстріляли вчора одну з лікарень міста Херсона, а також намагаються влучити працівників ДСНС, працівників поліції, саме в тих людей, які перші приходять на допомогу людям, постраждалим від постійних терористичних обстрілів росіян. Чи вдається їм вчасно ремонтувати інфраструктуру? Бо з цим питанням насправді дуже серйозна проблема. Я вже неодноразово чую, особливо в селищах, де важко дістатися і деякою мірою іноді небезпечно ремонтувати, на жаль, цю інфраструктуру. Знаєте, дійсно, на сьогоднішній день, що працівники обленерго працюють за межами можливості, але інколи в деяких місцях там не вдається доволі швидко поновлювати електрику, і навіть той самий мікрорайон Острів, про який ми вже казали, який найбільше потерпає, там ще з моменту затоплення внаслідок підриву хребліка Хоської ГЕС ще є будинки, які не підключені до енергомережі, а ще й постійні обстріли окупантів додають, і ще й постійні обстріли окупантів по критичній інфраструктурі не дають змогу вчасно все ремонтувати. Але якщо пропадає світло в місті Херсоні, то воно пропадає ненадовго. І в найкоротший термін працівники служби обленерго ремонтують цю критичну інфраструктуру. А також треба відзначити допомогу міжнародних організацій, країн-партнерів в надання, в тому числі і спеціальної техніки, в тому числі і генераторів, і інших електроприладів, які забезпечують і будуть допомагати забезпечувати майже безперебійну роботу енергомереж для того, щоб все ж таки забезпечити нормальне проходження зими і осіннього періоду. Пане Сергію, дякую вам за цю інформацію. Херсон – це Україна. Буду чекати на наступну нашу зустріч в ефірі. Дякую вам. Дякую. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався. Ну і маємо, на жаль, такі новини. Як я вже і починав цю розмову з приводу того, допоки ми не підключили пана Сергія, що складна ситуація, доволі складна. І з усіх боків, із психологічного точки зору, і з фізичної точки зору, бо насправді оцей ризик постійно він є, а ще і жити людям дуже складно, оскільки руйнується інфраструктура від цих обстрілів, вони ж стріляють в тому числі і по енергоносіям, і це насправді дуже сильно ускладнює життя людей. В цьому контексті росіяни не полишають можливості і далі тероризувати мирне населення. У нас є можливість підтримувати і інформаційно, і висвітлювати ці теми, в тому числі, і таким чином допомагати показувати, на що здатні росіяни. Ну і ще раз хочеться зазначити, що саме з таким ворогом борються наші Збройні Сили, ризикуючи своїм життям. Тож, будь ласка, друзі, підтримуйте, бо саме наші Збройні Сили не пускають цього ворога на нашу територію і намагаються відвоювати якомога більше нашої території, повертати її, повертати наших людей. Тож підтримуйте, в тому числі з нашою допомогою. Ви на екрані зможете побачити QR-код, за допомогою якого зможете допомогти нашим військовим і тим самим врятувати чиєсь життя, чи прискорити нашу з вами перемогу. Тож, я дякую вам, що впродовж цієї години були зі мною. Далі ми також повернемося. Долучайтесь о 14:20. Продовжимо говорити. Є багато різних тем, багато різних новин і експерти, які допоможуть нам розібратися з тими чи іншими питаннями. Дякую, до зустрічі.